Вітаємо, вітання! Таврійські новини продовжують свою роботу у студії Ксенія Сіліна. У Шевченківському районному суді Києва сьогодні мають розглянути справу про відсторонення Владислава Мангера з посади голови Херсонської обласної ради. Засідання мало розпочатись о 13:30. Там працює кореспондентка новин на першому Марина Дубина. Марино, чи розпочалось засідання? Ми знаходимося в Шевченківському суді Києва. Суддя Головчак має сьогодні розглядати клопотання генпрокурора. Сам Мангер вже з'явився в суд. Адвокатів ми поки що не бачили. Проте зібралися представники ЗМІ та вільні слухачі. Засідання має розпочатися з хвилини на хвилину. Ми залишаємо слідкувати за подіями. Це була кореспондентка новин на першому Марина Дубина. Нагадаємо, Владислав Мангер підозрюється в організації умисного вбивства Катерини Гандзюк, чиновниці Херсонської міської ради. Катерина Гандзюк померла 4 листопада в опіковому центрі у Києві. Наприкінці липня жінку облили сірчаною кислотою в Херсоні. Спершу напад розслідували як замах на життя, згодом кваліфікували як умисне вбивство. Поліція затримала 5 підозрюваних у нападі, зокрема і в організації злочину. Олексію Левіну оголосили про підозру, але він виїхав з України. Замовника вбивства не названо. А таврійські новини тривають, і далі ви побачите. Як протидіяти торгівлі людьми, булінгу та домашньому насильству, вирішували учасники регіонального форуму, який пройшов у Херсонській академії неперервної освіти. У дитячому парку імені Василя Сухомлинського 10 багатодітних родин посадили дерева. Як протидіяти торгівлі людьми, булінгу та домашньому насильству? Відповіді на ці питання шукали 220 учасників регіонального форуму, який пройшов у Херсонській академії неперервної освіти. Я нещодавно проводила роботу з попередження торгівлі людьми для підлітків. І коли я перейшла до етапу безпеки, особистої безпеки, організації особистої безпеки, тобто кодове слово, чи знаєте ви, що таке кодове слово? Чи знаєте ви, як себе убезпечити? На кого ви можете покладатись? Вони кажуть, слухайте, оце ви нам тут 15 хвилин щось розповідали, з цього починайте. З того, що дуже є життєво важливим. І тоді ця інформація буде корисна для них, тому що це фактично їх базова потреба, потреба в безпеці. Анжела Литвиненко, одна з тренерок на майстер-класах, розповідає про особливості психології підлітків. Всього в рамках регіонального форуму відбулося 4 майстер-класи. Серед учасників – представники освіти, поліції, психологи, працівники соціальних служб, громадських організацій. Співорганізатор форуму Сергій Моїсеєв говорить, що рівень насилля в Україні зростає. Зараз у нас достатньо велика кількість насилля в українському суспільстві. Наше суспільство розділене за мовною ознакою, за культурною ознакою, за зовнішньополітичним вектором розвитку нашої країни, за релігійними факторами. І це провокує зростання насилля в українському суспільстві. І ми сьогодні побачили і відчули, що зупинити це коло насилля, цю машину насилля, в принципі, можливо. І це залежить від кожного з нас. Це перший регіональний форум з булінгу. На ньому обговорюють, що робити, до кого звертатись за допомогою та як взаємодіяти з різними інстанціями, говорить ведуча майстер-класу Юлія Агачева. На майстер-класах буде представлено практичний досвід роботи в різних аспектах. Це і медіація в освіті, це і профілактика булінгу в освітньому середовищі, це і взаємодія з родиною, тому що родина – це що? Це виклик чи захист дитини у складних життєвих обставинах? Олена Кравчук проводить майстер-клас з медіації в освіті та пропонує його учасникам уявити конфліктну ситуацію у вигляді айсбергу, який потрібно розтопити. Для цього є різні способи, говорить психологиня. Олена Вахтель, старша інспекторка патрульної поліції, на майстер-класі розповідає освітянам особливості сучасного законодавства стосовно булінгу. Познайомимо педагогічний колектив з новим законодавством по протидії булінгу, надамо основні ознаки булінгу і познайомимо з відповідальністю за це правопорушення. Тому що є вже відповідальність, це адмінправопорушення, стаття 173 прим. 4 Кодексу України про адмінправопорушення.
Учасниця форуму Марина Колокот працює з дітьми з синдромом Дауна. На форумі її учні з творчого колективу «Янголи добра» отримали відзнаку. У Херсоні лояльно ставляться до особливих дітей, говорить Марина. З булінгом її підопічні ще не стикалися. Я дуже-дуже щаслива, що таких випадків в моїй практиці не було. Коли вже щось трапляється, це погано, і це вже пізно, як я вважаю. Потрібно починати попереджувати, робити все можливе, щоб це не трапилось. А це можливо тільки коли працює школа, родина і різні вікові категорії дітей. Вони вчаться допомагати одне одному, вони вчаться наслідувати одне одного і наслідувати гарне. Ну, завжди це корисно для суспільства. Оксана Комарницька приїхала з Каховки. І це, звичайно, важлива тема як для мене, заступника директора, то це булінг. Тому я, звичайно, потрапила сьогодні і на цей майстер-клас, тому що саме розглядалося насильство в родинах. Ми бачимо, що наші діти, вони дуже багато бачать того насильства, яке відбувається і в родинах, на жаль, і у друзів у їхніх, якщо друзі з ними діляться. І тому те, що нам розповіла сьогодні Анжела Вікторівна, ну, можливо, ми замислились над тими питаннями, і саме вона нам казала на ті ознаки, як ми можемо таку дитину, яка потребує нашої підтримки і уваги, виявити в дитячому колективі. Олена Протопопова, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. У дитячому парку імені Василя Сухомлинського, який знаходиться на подвір'ї Херсонської школи родини номер 39, представники 10 багатодітних родин посадили дерева. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. На території парку кожна з 10 родин посадила по одній туї. Парк імені Сухомлинського створили 3 роки тому, розповіла директорка школи Ольга Маранчук. Ми сьогодні маємо нагоду розвивати цю паркову зону. І ми бачимо, що прийшли наші родини багатодітних сімей, які допомагають нам висаджувати дерева. У нас налічується в нашій школі 43 багатодітних сім'ї. Із них 2 матері – це матері-героїні. У Світлани Світенко 10 дітей. Все живе на землі, це продовження нашого роду, це якби прототип сім'ї. Школа родина дійсно для нас родина, бо наші діти тут навчаються, ми живемо разом з ними в цій родині. І я вважаю, це дуже прекрасний початок. Марина Шаталова виховує 8 дітей. Вона посадила дерево разом із донькою Анастасією. Посадили сьогодні з мамою дерево, щоб воно розквітало, як і наша школа. Надія Петюренко виховує 5 дітей. Вона розповіла історію своєї родини. Моя мама ходила в цю школу, я ходила, закінчила цю школу, і мої діти ходять в цю школу. Вже старший хлопчик 8 клас ходить, дівчинка в перший. Альона Капітонова прийшла посадити родинне дерево разом зі своїми дітьми. Навчаються у мене 3 діток в цій школі, це тільки підростає. У Христини Зозулі 5 дітей. Природу потрібно оберігати. У такий спосіб привчають дітей оберігати природу. Вони будуть бачити дерева, доглядати за ними. Аліна Мокляк, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. О 17:00 зустрічайте у цій студії мою колегу Оксану Страмнову, а я з вами прощаюсь. До зустрічі.